Перекриття вулиці Адміральської та презентація робіт митців з Миколаївщини на виставці «Диптих арт». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У зв'язку з проведенням заходів з нагоди 75-ї річниці визволення міста Миколаєва від нацистських окупантів 28 березня з 7:00 до 10:00 буде перекрито рух транспорту на вулиці Адміральській від Московської до Лягіна. О 8:30 на Адміральській відбудеться церемонія покладання квітів до меморіального комплексу на честь 68 героїв-десантників загону Костянтина Ольшанського. О 10:00 розпочнуть роботу тематичні локації на вулиці Соборній, квартал від вулиці Адміральської до вулиці Нікольської. До 14:00 працюватимуть тематичні локації, інтерактивний урок миру, концертний майданчик, бібліотечна та музейна локація, також майданчик, де показуватимуть фільми про звільнення Миколаєва. Квілінг та пластилінографія поруч із вишивкою та живописом. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась виставка робіт митців з Миколаївщини «Диптих арт». Тема експозиції – традиції і сучасність. Ну, це бісером вишита. Листочки. Круглий листочок – то є сонце, то дуже великий оберіг. У сорочці з власною вишивкою прийшла учасниця виставки Тетяна Заблоцька. Жінка приїхала з Вітовського району, презентує вишивку. Більш вишивала тільки хрестиком в дитинстві, а вже як пішла в школу працювати, то вже стала, щоб сама вчилася і навчати дітей іншими техніками, і стала розпочинати. Зараз дуже люблю, і внучата мої дуже працюють, на пластиковий канви вишиваємо. Це сумочки, шкатулочки. Виставка робіт майстрів-аматорів «Диптих арт» у Миколаєві відбувається вдруге. Цьогорічна експозиція складається з 400 робіт. У художньому проєкті взяли участь 50 майстрів з різних районів Миколаївщини. Другий рік вже стартує акція «Від громади до громади». І громади, які приєдналися сьогодні, а їх сьогодні дуже багато, ми знайшли ці ізюминки, ці майстри, які сиділи в глибинці сел і навіть не мали і мрії про те, що вони можуть потрапити на таку унікальну виставку. І саме сьогодні ми і представили на розгляд ці традиції, які є у нас на селі, є в нашій Миколаївщині, і як сьогодні ми традиції поєднали з сучасністю. Експозицію розділили на дві частини – сучасну та традиційну. Традиції вібрали експозиція в себе, традиційні види мистецтва, такі як валяння, ткацтво, вишивка, декоративний розпис. А сучасність запропонувала досить цікаві також сучасні види мистецтва, такі як квілінг, ошибана, фелтінг і пірографія, пластилінографія, майстер-класи, які сьогодні працюють, вони також представляють або традиційну, або сучасну частину виставки. Сучасну техніку пластилінографії на виставці представляє 16-річна Валентина Ломаченко. Я цими картинами хотіла показати свій внутрішній світ, свій світогляд, своє світосприйняття. Цими картинами я хотіла показати різносторонність своєї особистості. Це і якийсь вітряний настрій, там, веселий, ну, якісь метелики, квіти, ну, щось таке різностороннє. Мені подобаються всі картини, кожна по-своєму особлива, якась, як своя дитина. Під час майстер-класу картину із пластиліну спробувала зробити Лоліта Корхова. Мені дуже подобається, тому що тут так багато всього різного, і мені також хочеться навчитися це все робити. Мені здається, що тут можна просто свою фантазію включати і робити просто, як тобі захочеться. Виставка художніх робіт «Диптих арт» триватиме до 2 квітня. Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.
Ще півгодини в ефірі телеканалу «Миколаїв» триватиме ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїм колегам. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам гарного ранку. Наступний випуск новин дивіться о 13:30.